Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у фокусі вирішення енергетичних питань краю. Про це спілкуємося із головою Закарпатської обласної військової адміністрації Віктором Микитою. Вітаю. Закарпаття отримує так само, як таку ж там у відсотковому відношенні ту кількість електроенергії, скільки отримує інша область. Але, наприклад, та область, яка, наприклад, використовує 80% енергетики для виробничих процесів в співвідношенні, 20% тільки для населення, вона може маневрувати для населення, прикривши, так скажем, краник одному з підприємств, оптимізувавши їхню роботу і отримавши, зменшивши на 10% використання підприємств електроенергії, ці 10, додавши населенню, то це в сумі 20% складає 50% забезпечення населення. Відповідно, відключають, можливо, десь менше населення. У Закарпатті 80% користувачів електроенергії є населення і 20% тільки виробництво. Зупинивши 10% виробництва, це зупинивши 50% виробництва Закарпаття. Додавши їх населенню, ті 10%, не відчує ніхто, тому що це буде буквально 15 хвилин плюс до того терміну часу, коли подається світло. Важливо зберегти сьогодні релоковані підприємства, зберегти платника податків, тому що якщо не буде робочих місць, завтра ніхто не отримує заробітну плату, він навіть не зможе жити, не зможе купити собі продукти харчування. Тому для Закарпаття ситуація інша, але в той же час у нас створено відповідні умови для того, щоб, наприклад, порівняно з іншими областями, для того, щоб був, наприклад, обігрів будинків, 80% населення газифіковане, 80% дворогосподарств на Закарпатті газифіковані. Для того, щоб було газове опалення і воно працювало, потрібно електроенергія. І багато закарпатців сьогодні купляють там акумулятори, різні там УПСи, там і різні там джерела генерації, альтернативні джерела генерування електроенергії, що мається на увазі не бензинові і дизельні там генератори, а такі недешеві, недорогі. І відповідно підключають газові колонки, і вже у них там тепло є. У нас немає центрального опалення, і відповідно кожен господарство може собі створити ці умови. Але за відсутності електроенергії у них є тепло. В інших регіонах за відсутності електроенергії не працює взагалі нічого. Немає ні каналізації, ні тепла, взагалі нічого немає. Тут, в даному випадку, така опція є. Но разом з тим є 27 тисяч дворогосподарств, наприклад, які отримують субсидію, і я розумію, що вони не можуть придбати сьогодні собі оці самі акумулятори. І важливо сьогодні їх підтримати. Але якщо кожного з них підтримати, то це 50% від цього бюджету області. Ми можемо це зробити один раз і все. І після цього, можна сказати, область не зможе функціонувати, підтримувати соціальні, медичні і інші напрямки. Тому працюємо сьогодні з міжнародними благодійними організаціями для того, щоб чітко адресно пояснити, що нам потрібна, яка нам потрібна допомога, не теплі ковдри, а чи там продукти харчування. Потрібні нам в першу чергу отакі засоби, які генерують невелику кількість енергії для того, щоб, наприклад, підтримати саме ці 27 тисяч домогосподарств. Ну і відповідно питання і виклик номер один для нас – це зберегти платників податків місцевих, за рахунок яких наповнюється бюджет. Це порядка 14 тисяч, 15 тисяч суб'єктів юридичних осіб, суб'єктів господарювання і близько 60 тисяч приватних підприємців різної там першої, другої, третьої категорії, які наповнюють місцевий бюджет, а саме, наприклад, Закарпатської області бюджет наповнюється 84% наповнення бюджету – це за рахунок сплати податків від фізичних громадян, доходів фізичних громадян, так званий податок ПДФО. Це кожен громадянин платить від своєї отриманої заробітної плати. Це 84% наповнення бюджету. Це чим більше створена кількість робочих місць, а це ми над цим працювали в час війни, релокувавши сюди підприємства, не дивлячись на те, що йде війна, у нас рост економіки склав і виробничу складову, і рост ВВП склав 18%, більше, ніж в США. Але тільки за рахунок того, що у нас нічого не було практично з виробничою складовою в перерахунку до населення, відповідно, такої кількості, наприклад, то сьогодні у нас збільшилося на 400 підприємств. Збільшилася велика кількість робочих місць. І важливо їх підтримати для того, щоб вони і надалі не скорочували працівників, платили заробітні плату, для того, щоб відраховувалися податки в обласні і місцеві бюджети, а з цих податків ми вже змогли підтримати саме наших соціально незахищених
верст населення, саме оці 27 тисяч дворогосподарств. Не підтримуємо платника податків, не отримуємо завтра взагалі нічого. І сьогодні ми згенерували програму Energy Help, яка саме направлена на те, щоб підтримати саме цих платників податків, компенсувати їм 30% витрачених коштів на генератор. Це або там до 300 тисяч, або 300 тисяч, 30% і не більше сплаченого ПДФО за рік цим підприємством. От, тобто три складові. Чому не більше 300 тисяч? Тому що у нас 196 підприємств має більше 100 працівників на підприємстві. І якщо, наприклад, не обмежити в 300 тисяч, то відповідно вони, ці 196, заберуть весь бюджет, можна сказати, той, який ми визначили, наприклад, для підтримки бізнесу. І тут всі повинні віднестися з порозумінням до цього, але разом з тим є такий бізнес, якому навіть і це не допоможе. Пекарні, там інші, які дуже енергозатратні, де велика кількість енергетики використовується, і їм не допоможе ці 300 тисяч. З ними це окремий діалог, який ми плануємо зараз найближчим там 2-3 дня почати з ними проводити консультації для того, щоб їх підтримати адресно іншими питаннями. Але в той же час важливо, щоб сьогодні отримали компенсацію ті, хто має там 2-3 більше працівників, і це навіть сфера надання послуг, і це кафе, ресторани, які є важливо, тому що Закарпаття – туристичний край. Не маємо комендантської години, величезна кількість внутрішнього туризму. Вона є і вона має бути в час війни. Люди повинні якось емоційно переключатися. Це неможливо витримати, бути під час, весь час в зоні бойових дій. Це природньо. І від цього можна отримати певну користь, бо ми сплатимо податки, підтримуємо ЗСУ і підсилимо його в цьому плані. Але в той же час є також виклики нові, тому що в центрі міста, коли стоїть величезна кількість генераторів, які забруднюють повітря, багато роблять шуму, і якщо порахувати взагалі економіку використання цього генератора, то 1 кВт виробленої години електроенергії коштує там близько 20 гривень. Це вирішення питання сьогодні, але не завтра, тому що якщо будуть проводитися обстріли, знищення енергетичної інфраструктури. Надіємося, що ми отримаємо Петрію, що ми там будемо добре протистояти цьому. Але разом з тим, я як голова адміністрації повинен розглядати завжди найхудші варіанти і готуватися, як ми будемо допомагати, як ми будемо з цього виходити. То, відповідно, центр міста буде весь заставлений цими генераторами, які будуть забруднювати повітря. Ми отримуємо десь, як у Гонконгу, буде все в тумані. Це теж не вихід ситуації. Є інші альтернативні джерела виробництва електроенергії. Є ті ж акумулятори. Вони дорожчі на старті, але потім дешевші, тому що заряджаються від побутової розетки. І тут уже для юридичної особи складає вартість електроенергії 7 гривень, а для фізичної особи гривня 60. І це змінює протягом року використання. Оцю витратну частину для бізнесу змінює і менше шуму, і можна далі продовження мати, можна на весну поставити сонячні панелі, наприклад. Тобто важливо сьогодні направити бізнес в зелену енергетику і пояснити, що дизель чи бензиновий генератор не має розвідку, 5, 6 чи 7 поршень там ти не докладеш. І він тільки зношується і, скоріш всього, поламається 3-5 місяців при такій інтенсивній роботі, вийде з ладу. Тому плюс це забруднює повітря. Тому сьогодні ми проводимо такі консультації з фахівцями стосовно зеленої енергетики, для того, щоб просто провести такі, зробити таку площадку діалогу для бізнесу, щоб було більше роз'яснювальної роботи. Україна сьогодні йде впереді світу всього. Ми отримаємо такий досвід, якого немає ні в кого у світі. Залучення саме зеленої енергетики в час війни – критичні моменти знищення енергетичної інфраструктури, коли ми це сьогодні впереді починаємо вивчати і проводимо консультації з міжнародними експертами сьогодні. Ні в кого нема досвіду тому що більше такі альтруїсти і такі люди по своїй суті, якби, скажімо, просто які хотіли спробувати, купляли собі сонячні панелі, рахували якусь там економіку. Вона не сильно працювала в мирний час. Це все починалося з таких простих бажань, а в цілому такі патріоти екології більше. А бізнес на це дивився з іншої сторони, рахуючи витратну частину. То сьогодні саме туди треба йти. В цьому напрямку треба працювати, і нам треба чітко показати, що Закарпаття – це екологічно чистий край. Не дивлячись на те, що целофанова плівка, яка є на річках, і нам треба навпаки
очищувати цей процес і навпаки ставити підприємства не екологічно забруднювальні, а навпаки ставити більш екологічно чисті. І що стосується релокації, ми в тому числі не допустили так, щоб на Закарпатті релокувалося якесь підприємство, яке забруднює повітря, тобто тільки всі, які відповідають еконормам, то сьогодні важливо не допустити того, що у нас буде кладбище генераторів, великі збитки у бізнесу, а можна було піти іншим шляхом. От ми вивчаємо. Немає досвіду ні в кого, як я казав. Сьогодні ми вивчаємо цю тему і надіємося, що найближчим часом будемо проводити такі форуми для бізнесу, де показувати чітко напрямки, тому що для якогось може воно дійсно і підійти, а для когось може воно і не підійти. Але у кожного має бути загальна картина і розуміння ситуації. Що ж, дякуємо вам за такі ініціативи. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Все буде добре!